Онук убивця у Львові неподалік центру фактично до цурки вигорів приватний будинок. Це сталося близько 3-ї години ночі. За попередньою інформацією слідчих, 30-річний чоловік, який сам жив у цьому ж будинку, облив хату бензином і підпалив. 73-річний дід учадів на місці. Його 82-річну дружину шпиталізували в тяжкому стані. Обидвоє – найближчі родичі палія. Пожежа виникла близько 3-ї ночі. Мешканці довколишніх будинків міцно спали, але, кажуть, прокинулися від потужного вибуху. Вибухом так трусонуло кімнату, що я вилетіла просто з ліжка. Люди вмить повибігали на вулицю і відразу зрозуміли, що це підпал. Двері були прикриті чимсь, дошками, заблоковані, ви розумієте? Горіло, така стежка горіла. Я зрозуміла, там щось, думаю, розлилося. Горіло воно дуже швидко, по секундам. Дерево, і почалось горіти чомусь, євровікна в старих були. Сусіди про стареньких відгукуються добре, лише кажуть, що мали одну ваду, зносили до хати і на подвір'я непотріб. Показують, що будинок ділиться на дві частини. В одній жили старенькі, в іншій їхня донька зі співмешканцем та сином. Саме він облив усе довкола бензином, кинув недокурок і втік. Через те, що бензин випаровується, як повідомили вибухотехніки, які виїжджали на місце події, утворилася така пара бензинова, що і призвело до такого вибуху. Відчим палія першим кинувся гасити вогонь, але марно. Той, хто огрозився, той і виконав свої погрози. А що він погрожував? Живцем спалити, що? Чому, за що? Бо його не фінансують. Йому гулять треба було. За словами поліції, дід учадів відразу. Бабу забрали до реанімації. Є загроза її життю. Важкий стан зумовлено як термічною травмою, так і віком, супутніми захворюваннями. Площа опіків не є великою, але крім того є інгаляційна димова інтоксикація. Затримали палія на вокзалі. Він у скоєному зізнається, але переконує, зробив це ненавмисне. Я просто-напросто хотів трошки пропугнути, як хтось каже, в нас так не вийшло, так як я розпланував. Вони всяку дрень приносили, вибачте за слово, безпорядок. І говорите, як воно є, я попереджував раз, попереджував другий раз, хотів зробити порядок, мене ніхто не слухав, ніхто не хотів мені допомогти. Я сказав, що я свої міри прийму. За навмисний підпал чоловіка можуть кинути за грати на 10 років. Наталка Волосацька, Олександр Бригадир, Львівщина, Спецкор, 2+2.